Малі Олімпійські ігри Одеського юрліцею. Школярі, батьки та викладачі зібрались на спортивне свято. Традиційно малі Олімпійські ігри проходять на спортивній базі Одеської юридичної академії. У програмі товариський футбольний матч між ліцеїстами та студентами юракадемії, а також сімейна естафета та черлідинг. Наша спортивна база используется не только студентами Национального университета юридической академии, но и всеми школьниками. Вот сегодня яркий пример. Проводят малые олимпийские игры, юридический лицей, то есть общеобразовательная школа, с которой мы сотрудничаем. С удовольствием представляем им свою спортивную базу. Это важно, чтобы дети принимали участие в разных соревнованиях. Серед ліцеїстів багато спортсменів. Марина щойно привезла з чемпіонату України з акробатики бронзу. Спорт – це, ну, коли людей багато і вони підтримують друг друга. Це спортсмени називаються. Спортсмени дуже люблять, коли їх підтримують і свій колектив підтримують. Я займаюся акробатикою, тому що я хотіла в цей спорт пойти. Дуже мені він подобається. Директор юрліцею запевняє, матеріально-технічна база провідного вишу найкраща. Раніше ми проводили, ну, скажімо так, в різних містах, в різних локаціях, і парках, і на стадіонах. Ну от уже второй год мы проводим это мероприятие благодаря сотрудничеству, подписанному меморандуму между лицеем и факультетом цивильной государственной юстиции. Мы проводим на базе большого и малого стадиона Одесской национальной академии. Юридическая академия, имея такую материально-техническую базу, такие условия, это, наверное, одно из наиболее комфортных условий для проведения таких мероприятий. Спорт загартовує молодь і морально, і фізично. У цьому переконані і самі ліцеїсти. Я займаюся спортивною фізкультурою, займався раніше боксом. Ну, привлекають, мабуть, яким-то адреналіном, який виділяється во время закалки. Тобто, він тебе закаляє внутрі, як морально, так і фізично. Це допомагає по житті тобі двигатися далі, продвигатися. Малі Олімпійські ігри – це не єдиний спільний захід юридичного ліцею та юракадемії. Завдяки меморандуму про співпрацю щорічно організовується маса різних навчальних заходів, інтелектуальних змагань, правові квести, ігри «Щодеколи», олімпіади з основ правознавства, зустрічі з багатьма практикуючими юристами, які читають для учнів лекції та проводять майстер-класи.